сусіди заважають робити ремонт. Поліцейський врятував двох малюків від падіння з 4-го поверху. Збірку історії домашнього насильства видали у Кропивницькому. Про важливе і цікаве в наших новинах. Добрий вечір. Сусідські війни в багатоповерхівці. Кропивничани придбали двокімнатну квартиру по вулиці Тильнова та розвернули капітальний ремонт. Аж раптом сусідка знизу почала заважати його робити. Жінка всіляко перешкоджає ремонтникам, а вже опише скарги. Як доробити ремонт, новосели не розуміють. Впевнені, жодних будівельних норм не порушили. Що радить юрист, Ірина Вернігора розкаже. В холодній, розбитій та брудній квартирі з двома дітьми сидить третій тиждень Марина Сабак. 48-річна кропивничанка двокімнатну квартиру купила, а зробити ремонт не може. Лише тільки почала роботи, сусідка завадила. Тільки заходять сюди робочі, одразу, моментально, не починається ще роботи, прибігає ЖЕК, 10 делегацій з ЖЕКа, з газової, ще не знаю откуда-то, і починають розказувати, і мені подобається моє експертне заключення. Конфліктувати сусідка почала через знесення міжкімнатної стіни. Поскаржилась на це в житлово-експлуатаційну контору, в якій і сама працює. З тих пір щодня Марину навідують інспекції. Через день прийшов ЖЕК. Сказав, що ви створюєте аварійну ситуацію, створюєте опасність для життя жильців. Ваш ремонт потрібно зупинити, принесли предписання. Чому сусідка така категорична, довідатись не вдалося. Ні вдома, ні на роботі ми жінку не знайшли. Скажите, а номер телефона можно попросить ее? Ее я сам, я не знаю ее номер телефона. Ваша жінка не знает номер? Я даже свой не знаю, вы не переживайте. Уехала на базу за покупками для рабочих. Що перевірки за скаргами комунальники проводили, вже опідтвердили. Про підсумки ж ревізії промовчали. Так, а перевіряли? Перевіряли. А ви не знаєте, яке рішення винесли чи результат? У вас є для цього керівництво, його інженер. А от Марина говорить, жодних порушень не знайшли. Будівля за своєю конструктивною особливістю не матиме негативних наслідків для всієї блок-секції. Втім, продовжувати ремонт Марина не може. Щоразу починається скандал, доводиться викликати поліцію. Юрист говорить, ніхто не може завадити в своїй оселі робити ремонт. Слід лише дотримуватись правил. Не можна робити такі роботи в нічний час, у вихідні дні, коли це заважає сусідам. Якщо є, наприклад, малі діти у когось в під'їзді, то необхідно попередити, що будуть проводитись такі роботи, узгодити час, коли дитина, наприклад, спить, і в той час, звичайно, нічого шумного не робити. Але інших будь-яких обмежень просто не існує. Тож радить жінці за наявності всіх дозвільних документів продовжувати роботи, а в разі конфлікту викликати поліцію. Ірина Вернигора, Катерина Савінова, телевізійні новини СІБІН. Врятував дітей від падіння з 4-го поверху. Кропивницький поліцейський Віталій Бондюк з вулиці помітив двох малюків, що бавилися на підвіконні у відкритому вікні багатоповерхівки. Негайно кинувся до квартири, адже хлопці фактично висіли з вікна. Подробиці порятунку розкаже Анна Гончаренко. У крайньому вікні на підвіконні стояли двоє маленьких діточок, які викидали речі додолу. І не реагували на те, що їх просили злізти з вікна та зачинити його. Майор поліції Віталій Бондюк згадує, як проїжджав на автівці повз малосімейку разом з дружиною. Почув крик перехожої, яка помітила дітей на підвіконні. Дружина стояла під вікном, покинув з ключами і побіг. 47-річний чоловік миттю злетів на 4-й поверх та постукав квартиру. Там відчинила спокійна жінка. Про те, що її дворічний та 4-річний сини бавляться на підвіконні, не знала, бо розкладала речі в іншій кімнаті. Віталій Бондюк повз неї кинувся до вікна і зняв малих. На все пішло не більше 5 хвилин. Спільно з Віталієм Бондюком ми сьогодні хотіли навідатися до родини, де ледь не сталася трагедія. Втім, вдома нікого немає. Але майор нас запевнив, профілактичну роботу проведено. Віталій Бондюк – поліцейський з 20-річним стажем. Працює в 102, тому так швидко зорієнтувався. Чесно вам скажу, я ніколи так швидко не бігав. У мене ноги так гули. Тепер батькам радить пильнувати за своїми дітьми. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.
Рік на посаді голова обласної ради Сергій Шульга прозвітував про виконану роботу. Посадовець зауважив, що у своїй роботі зосередився на 7 пунктах. Серед них – прозоре управління, доступність до влади, співпраця громад, розвиток туризму, інвестиційна діяльність, підтримка молоді та патріотичне виховання. Коли я приступив до виконання своїх обов'язків, 39 директорів були виконуючими обов'язків. Всього в обласній раді в підпорядкуванні знаходиться 97 комунальних закладів. Це освіта, медицина, звісно, Дніпро, Кіровоград і інші. Із них 39 були виконуючі обов'язки, і декілька там були виконуючі обов'язки по 3-4 роки. Люди не призначались. На даний час нам вдалося провести конкурс, знайти людей, і 27 осіб ми вже призначили. Будинок культури в селищі Олександрійське потребує реконструкції. Це будівля 70-річною історією, оздоблена венеціанською ліпниною та геральдичними композиціями. Має площу понад 2000 квадратних метрів. Цього достатньо, аби в селищі розвивати будь-які культурні напрямки. Але якщо не встановити систему опалення, історична будівля зруйнується. Про особливості й історію архітектурної спадщини Євгенія Ніколаєва розкаже. На стелі і стінах вишукана ліпнина, архітектурні ордери, геральдичні композиції та статуї. У будинку культури селища Олександрійського простежуються всі тенденції архітектури середини минулого століття. Будівлі 70 років. Належало будівництво і будинок культури Міністерству вугільної промисловості. Побудували і акт прийомки у серпні 1955 році. Перше свято, яке відбулося в цьому будинку культури, це святкували День шахтаря в 1955 році. І на цій чудовій сцені виступав наш Тепсим і Тарапунька. Наскільки мені відомо, що в 70-х роках наш будинок культури був признаний один з кращих будинків культури України. У селищі Олександрійському його звели для гірників, що працювали на місцевих вугільних підприємствах. На третьому поверсі нашого будинку культури є така пам'ятка від будівельників і такий, можна сказати, привіт із 1954 року. Він виложений з камінця і зашліфований потім. Це унікальна споруда. До нас приїжджала Кіровоград комісія історичних пам'яток, і вони побачили, що тут венеціанська ліпка, і це засвідчили, що це унікальна споруда. До середини 90-х років минулого століття будинок культури слугував ще місцевим кінотеатром. Щотижня тут проводили щонайменше 10 кіносеансів. Із занепадом буровугільної галузі наприкінці 90-х єдина в селищі архітектурна пам'ятка почала занепадати. Будівля не опалюється вже майже 20 років. Нам треба тепло і ремонти. Ну, ось такі в нас потреби. Але творчі гуртки тут досі працюють. Будинок культури продовжує жити, як і раніше жив. Тут гуртки у нас працюють, приходять люди різного віку, спортсмени приходять, працює тренажерний зал, працює в нас фітнес-зал для жінок. Гуртки у нас працюють, молоді голоси, сувенір, танцювальний. Як бібліотека працює? В бібліотеці є невеличкий комп'ютерний зал. З кожним роком будинок культури в Олександрійському все більше втрачає свою привабливість. Тож місцева влада шукає гроші, аби відновити опалення та реконструювати архітектурну спадщину. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СБН. Володаря Кубку світу та бронзового призера Чемпіонату Європи з кікбоксингу Максима Дерев'янка в рідній школі привітали з цьогорічними перемогами. Учень 10-ї Олександрійської школи з 8 років професійно займається військово-спортивними багатоборствами. В арсеналі юного спортсмена десятки дипломів, кубків і медалей різного рівня. А от найвизначніші – Кубок світу і титул бронзового чемпіона. Юнак здобув саме у цьому році, з чим і привітали його Олександрійський міський голова разом з очільницею Кіровоградщини. Я як очільник міста хочу подякувати вам за те, що ви любите Олександрію, за те, що ви її прославляєте, за те, що ви пишаєтеся і несете Олександрію і Олександрійське в світ і відстоюєте честь поклін, уклін батькам. Молодці, так тримати. Максим, тобі подарунок в
від міської ради приймає. 2021 рік був особливо тяжким для мене, особливо важливим, тому що саме в цьому році я попав до складу збірної України з кікбоксингу і відвідав Кубок світу з кікбоксингу і Чемпіонат Європи. Ну і зрозуміло, що ці змагання є початком моєї спортивної кар'єри, і я буду продовжувати досконалювати свої цілі і результати. Що робити, коли стикнулися з домашнім насиллям? Перші кроки порятунку можна прочитати в інформаційному буклеті «Незламні». Його презентували в рамках всесвітньої акції «16 днів проти насилля». Він містить історії кропивницьких дівчат, поради психолога та номери телефонів допомоги. Де можна отримати примірник журналу, Ірина Вернигора розкаже. Наталія Андріянова страждала від насилля в першому шлюбі. Пригадує, на неї чоловік спочатку тиснув психологічно, згодом почав бити. Рівність, допустимо, опоздала, там прийшла з роботи не в 6 часов, а там в полсідьмого. Були якісь такі моменти, що де ти була, чому ти, ну, і ти починаєш оправдувати, стаєш з роботи, я їхала, от транспорт плохо ходить, там ще щось. І от действительно идет манипуляция тобой, да, и постоянно, ну, как бы ты пытаешься оправдать. У ревнощах, підозрах та скандалах Наталія прожила 5 років. Часто виправдовувала поведінку чоловіка. Кілька разів намагалась піти. Он приходил на коленях, просил, умолял вернуться. Я убегала как бы к родителям. Вот. И он приходил и говорил, что такое больше не повторится, ну, ты веришь человеку. Они не понимали, конечно, меня, почему я возвращаюсь. Я сама себя, вот я сейчас анализирую, думаю, ну, я не знаю почему. Ну, наверное, страх, что ну, ты никому не нужен, с ребенком на руках. І коли чоловік зазіхнув на дитину, Наталія нарешті пішла остаточно. Наразі жінка щаслива в другому шлюбі. А іншим разом з командою однодумців допомагає позбутися аб'юзивних партнерів. У рамках проєкту «16 днів проти насилля» розробили інформаційний буклет «Незламні». Його презентували в Кропивницькому салоні краси. Ми би хотіли, щоб в студії краси така брошура вона була вписалася в цю естетику, щоб це не лякало, да, відразу клієнток, гостей студії. Через чужу історію ти можеш зрозуміти, як тобі рухатися. Також тут є поради психолога, тут є поради правозахисників, і тут є всі необхідні контакти, а також тут є інформація про те, яке сьогодні є покарання за домашнє насилля. Майстрині салони роздаватимуть його клієнтам, якщо запідозрять, що жінка потребує допомоги. Ми побудували такі довірливі стосунки, коли людина приходить, вона запитує, як в мене справа, я розповідаю, вона розповідає, як в неї. Тому от в ході таких розмов, можливо, і відбуваються випадки такі. Ірина Вернигора, Катерина Савінова, телевізійні новини СІБІН. Не полишайте тих, кому потрібна ваша допомога. Іноді просто достатньо підказати, де дізнатись певну інформацію. Залишайтеся в безпеці. Гарного всім вечора, а далі про погоду Марія Тарасенко. Антициклон пануватиме на Кіровоградщині. Він і втримає опади. Щоправда, буде хмарно. Вітер північний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря в день по області коливатиметься від мінус 1 до плюс 4 градусів. Вночі опуститься до 3 градусів морозу. У Кропивницькому вдень та вночі температура повітря становитиме від 0 до 2 градусів тепла. Надалі очікується поступове похолодання та мокрий сніг. Слідкуйте за прогнозами. До нової зустрічі!